Добрий вечір. В ефірі 35-го телевізійного каналу. Як завжди у цей час програма «Добрий вечір». Наша гостя сьогодні Оксана Альбінівна Янішевська, заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації із соціальних питань. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Оксана Альбінівна, тема важлива та актуальна. Ну, власне, осінь за вікном, задожджіла і так зразу стало холодно. Стартував опалювальний сезон, як успішно, чи, можливо, не зовсім успішно він стартував на об'єктах соціально-культурної сфери? Як завжди, об'єкти соціальної сфери, наші школи, дитячі садочки, медичні заклади, в першу чергу, були підключені до опалювального сезону, розпочали опалювальний сезон. Звісно, як і завжди, бувають ситуації, коли якісь виникають проблеми з котлами, ще з чимось. Але якщо взяти загальну ситуацію по всій Миколаївській області, ми вчасно увімкнули опалення, опалювальний сезон було розпочато, і всі ті проблеми, які виникали в окремих закладах, на сьогоднішній день майже всі вирішені. Ті заклади соціального спрямування, які опалюються досі вугіллям, іншим твердим паливом, на сьогоднішній день повністю забезпечені паливом, запаси існують, тому проблем, я сподіваюся, що взимку у нас не буде. Незважаючи на те, що погодні умови нам дозволили за нормами, можна було відключити ще на тиждень опалення, після того, як ми його увімкнули. Цього, звісно, не було зроблено для того, щоб вже прогрівалися наші навчальні заклади, медичні установи. Тому на сьогоднішній день опалювальний сезон розпочато. Проблеми, навіть ті, які виникають, намагаємось швидко вирішувати. Тому я сподіваюся, що зривів опалювального сезону не буде. І так, як минулого року ми готували, якщо пам'ятаєте, багато говорили про окремі графіки, відвідування, наприклад, шкіл, подовження зимових шкільних канікул для того, щоб трошки зекономити. На сьогоднішній день ми підготували всі необхідні графіки, і якщо, наприклад, буде дуже холодно або нам буде не вистачати чогось, ми готові знову ж таки впроваджувати в деяких районах, задля того, щоб в школах постійно було тепло, в школах, я маю на увазі, і дитячі садочки, і лікувальні заклади, щоб було постійно тепло, впроваджувати оці графіки, які ми розробляли ще минулого року. Але поки що в цьому потреби немає. І інформація, як розумію, про це буде доводитися, те, так, що називається, в робочому порядку, якщо буде така необхідність. Достатньо тепла, і прогнозується, що зима нас цього року не буде. Не налякає лютими морозами. Ну, будемо сподіватися. Тема, яка, якщо ми говоримо про опалювальний сезон, тема, яка постійно, ну, скажімо так, на слуху, тема нарахування субсидій. Що в Миколаївській області? Миколаївщина, знову ж таки, може це пов'язано з тим, що зимовий період наближається, трошки активніше почали миколаївці оформлювати субсидію. На сьогоднішній день це майже 100 тисяч домогосподарств. 97 з невеличким домогосподарств вже оформили субсидію, вже отримали відповідь про нарахування субсидії. І хочу донести цю інформацію, підкреслити про те, що ті сім'ї, які отримали на сьогоднішній день поки що невелику субсидію або навіть нульову, є дуже багато сімей, які отримали 18 гривень, 20, 30 гривень. І трохи ображаються, що це недостатня сума коштів для того, щоб покрити ті витрати, які понесуть родини під час опалювального сезону. Так я хочу зазначити, що поки рахунки невеликі, субсидія нарахована також невелика. Коли вже сім'ї, родини, люди отримують рахунки за опалювальний сезон, коли рахунки будуть збільшені, сума субсидій автоматично збільшується. Тому не треба ображатися чи якось зволікати на те, що субсидія сьогодні невелика, тим, хто отримував її в літній, наприклад, період, тобто заздалегідь. Збільшується сума платежів за комунальні платежі в опалювальний сезон, автоматично зростає субсидія. У нас є ще багато роботи попереду, тому що дійсно опалення увімкнули, через декілька тижнів люди отримують рахунки, і ми чекаємо, що велика кількість Ви назвали цифру тих домогосподарств, яким уже нараховується субсидія, а заплановано. Ну, ви ж прогнозували, скільки має людей звернутися до вас? Яка частина від запланована? Кабміном заплановано на Миколаївську область приблизно 134 тисячі домогосподарств. На сьогоднішній день майже 100 тисяч вже нараховано. Якраз ми очікуємо
ті домогосподарства, які до нас звернуться, і ми приблизно, за нашими підрахунками, вийдемо на ту суму, яку виділив на нарахування субсидій Кабмін. А от, скажімо, закінчення бюджетного року це ніяк не буде впливати на це? Ні, не буде. Це ж окрема постанова, окреме рішення нарахування субсидій. Тобто там, ну, ми звикли, що якщо бюджетні кошти не використані до кінця року, то вони, те, що називається, обнуляються. Тут немає відношення, тим більше, що опалювальний сезон тільки-но розпочався, і я думаю, що ми, звісно, і використаємо, і зможемо тим самим чином допомогти тим сім'ям, яким дуже важко справлятися самостійно з великими рахунками за опалення. Добре. Не так давно Миколаївщина приймала великий форум, інвестиційний форум. Багато говорилося про економіку. Чи були там якісь питання, які стосуються безпосередньо вашої компетенції? Ми не можемо, говорячи про економіку, економічне зростання в нашій області, відокремити соціальні питання, тому що зростання, економічне зростання – це зростання соціальних стандартів, це нові робочі місця, це додаткові виплати, це додаткові податки в нашому регіоні, тому я би в цьому плані не розділяла ці питання. Форум дійсно можна вважати таким певним досягненням роботи останнього часу адміністрації разом з відповідальним бізнесом, разом з інвесторами на території області. В форумі прийняло участь більше 200 гостей. Це були переважно потенційні інвестори. Це представники тих компаній, які вже успішно працюють на території Миколаївської області і які є потенційними інвесторами, які можуть вкладати кошти в територію Миколаївщини. Також були представники банківської сфери. Це саме банківська сфера, за рахунок їх коштів інвестори вкладають їх гроші в свої цікаві інвестпроекти. Були представники страхової системи, дуже багато іноземних інвесторів потенційних. Що ми представили? Ми розробили за останній рік більше 200 проєктів для інвестора. Це проекти, які покривають географію всього регіону, це проекти в різних галузях абсолютно. Це і агропромисловий комплекс, і енергозбереження, і транспортно-логістичний комплекс. Найпотужніший розвиток за останній рік – це все ж таки морегосподарський комплекс. В зв'язку з цим ми відкривали підприємство, п'яту лінію на підприємстві «Урексім» відомому. Ми відкривали в рамках програми енергозбереження нову компанію по переробці біопалива в електроенергію. До речі, кошти американські інвестиції, які працюють в Україні, це ЛНК. І інвестиційний форум сам по собі був розбитий на три основні блоки. Перший – це Миколаївщина, транспортний хаб України, тому що ми говорили про те, що морегосподарський комплекс розвивається, ми говорили про те, що нам ще потрібно зробити, ми говорили про наш аеропорт, який за допомогою інвестора може запрацювати, що дасть нам не тільки додаткові робочі місця в самому аеропорті, а дасть нам можливість розвивати дуже багато напрямків, в тому числі і туристичний напрямок, про які ми, знову ж таки, багато говоримо, але не маємо ще досягнень, якими б могли пишатися. На форумі був блок енергонезалежності. Також було багато цікавих проєктів представлено інвесторам. Серед тих 270, про які я вже сказала, проєктів, вони не просто нами підготовлені, там є вся необхідна технічна документація, там є необхідні умови, описаний регіон, напрямок і вся детальна інформація. Тобто ми все зробили для того, щоб потенційний інвестор, розглядаючи можливість вкладення коштів, міг відкрити документацію, переглянути її і прийняти для себе рішення. Тобто це є створення дуже, дуже м'якого інвестиційного клімату. Сьогодні ми говоримо про те, що… Добре, хоч зацікавленість проявляє до цього? Так, звісно. Було багато компаній, які сьогодні розглядають ці проекти.
Це компанії були запрошені на цей форум і мали можливість не просто почути або відкрити брошуру, почитати про інвестиційні якісь цікаві проекти. Вони мали можливість поспілкуватися з тими, хто вже працює. Вони мали можливість поспілкуватися з представниками влади по тим чи іншим напрямкам, які цікаві. Або це екологія, або це агропромисловий комплекс, економіка тощо. Для цього і був проведений такий форум, щоб люди мали можливість з'ясувати для себе якісь серед тих, деталі. Хто працює безпосередньо в економічному секторі, побутує така думка, що можна б скільки завгодно говорити про інвестиційний клімат, але людина, яка або підприємство, або інвестор, який там заходить, скажімо, на територію Миколаєва, Миколаївської області, має отримати повністю підготовлений майданчик з підведеними комунікаціями і з повністю узгодженою документацією, щоб позбавити його необхідності потім спілкуватися з українським, ну і, власне, миколаївським чиновником. Так. Ці проекти, про які ви говорите, вони саме в такій стадії готовності? Чи це все-таки більше от брошури, про яку ви згадали вище? Ні, там дійсно розроблена проектна документація. І правда, що інвестора інколи лякає оця необхідність контактувати, постійно контактувати з структурними підрозділами, якось вирішувати питання, ходити, стояти в чергах, оформлювати документи, витрачати на це місяці, а інколи і роки. І додаткові гроші. Так, і додаткові гроші. Так от ми, як державна адміністрація, на сьогоднішній день, можливо, не гарантуємо, але робимо все для того, щоб оці всі умови заходження інвестора на територію області були прозорими, відкритими і досить простими. Щоб оці всі оформлення необхідних документів, які комунікації, да, як ви кажете, були скорочені просто протягом днів можна було вирішувати це, а не розтягувати на місяці. І, до речі, ті інвестори, які вже працюють на території Миколаївської області, особливо це було, стосувалось агропромислового комплексу, це тваринництво і переробка сільськогосподарських продуктів, якраз говорили про те, що найбільше проблем мають не з адміністрацією, не з чинною владою, а з газом, з електрикою, з електропостачанням, з технічними умовами, з під'єднанням, з побудовою підстанції там тощо. І, власне, цю проблему також потрібно вирішувати. Так, ми якраз про це говорили. Коли я заговорив про інвестиційний форум, як видається, на жаль, серед тем, які там розглядалися, не було нічого про туристичну галузь Миколаївщини. А між тим, про неї ми багато говоримо, так, це вже на слуху, що у Миколаївщини нам говорять, що є певний туристичний потенціал. Чи не перебільшений він? Ви навіть його на інвестфорум не винесли. Насправді, минулого тижня ми проводили Раду регіонального розвитку регіону, де я говорила про те, що коли велася підготовка до інвестиційного форуму, планувалося 4 блоки роботи. Це транспортний хаб, енергонезалежність України Миколаївської області, агропромисловий комплекс і туризм. І навіть я показувала ті розробки, якщо ви пам'ятаєте, логотип самого інвестфоруму. Там 3 основні напрямки, але був запланований і четвертий. Але з-за того, що ми мали велику кількість гостей, напрямки дуже потужні і потрібно було багато часу для обговорення цих напрямків, вирішили, що туризм ми все ж таки будемо обговорювати окремо. Тому буквально через тиждень після інвестфоруму провели Раду розвитку регіону, де саме говорили про розвиток туристичної галузі, говорили про ті завдання, які ми виконали протягом року. І, звісно, говорили про те, що ми не виконали і що нам потрібно далі робити, щоб ми дійсно могли сміливо заявляти, що потенціал величезний у туристичної галузі. І хотілося б звітувати про досягнення. Хоча... От, давайте, я перепрошую, власне, про це давайте поговоримо. Обласна адміністрація бачить недоліки? Так, над чим потрібно працювати? Звісно, недоліків дуже багато. Тому що ми, споживачі цих послуг, які власне ми пропонуємо і сусіднім регіонам, і навіть сусіднім країнам, ми їх те, що називається, відчуваємо на своїй шкірі.
нам не зовсім подобається те, що ми маємо в Миколаївській області. Як вам? Незважаючи на те, що туристичний сезон цього року був набагато кращим, ніж минулого року, це заповнюваність лише за офіційними статистичними даними наших об'єктів туристичних 70%, це доволі непогано. Ми вийшли на рівень 12-13 років, але це не завдяки тому, що нам вдалося змінити чи зробити. Це завдяки тій ситуації, яка взагалі є в країні, з втратою тимчасової кримської території, турист приїхав на територію Миколаївської області. Але ми дійсно не просто знаходимо проблемні питання, ми визнаємо, що потрібно саме робити. По-перше, це логістика, це наші дороги. Про дороги можна говорити окремо, записувати не одну програму, і дуже багато сьогодні приймається рішень виділення додаткових державних коштів на ремонтування наших доріг, на побудову наших доріг. Останнє це, якщо пам'ятаєте, минулого тижня 52 мільйони, які будуть виділені. Так, я, наприклад, звернув увагу на цю цифру, але 52 мільйони на фактично будівництво тієї дороги, тому що там говорити про ремонт, напевно, не доводиться. Ні, там дійсно виділені в кінці року, якось це звучить переконливо. Дійсно, Миколаївщина отримає ці 52 мільйони на... Ще не виділені, прийнято рішення, але ми обов'язково їх отримаємо і будемо будувати дорогу. Я, власне, чому... Ці 52 мільйони не згорять в кінці року? Ми ж їх, власне, ну, вже дощ пішов. Ми нікуди в цьому році ми їх точно не вкладемо. Ні, це прийняте рішення, кошти не виділені, тому не буде чому згоріти наприкінці бюджетного року. Будемо працювати над тим, щоб можна було навесні розпочинати нормальне будівництво. Цей пілотний проєкт бетонної дороги, про який ми говоримо, також початок навесні, Кіровоградська наша дорога. Але треба говорити не лише про загальну логістику, а й місцеві такі проблеми. З підприємцями говоримо про те, що місцеві бюджети не вкладають кошти в курортну територію. Намагаються все зробити за рахунок підприємців. І ми дуже багато бачили, що підприємці на своїй території приводять все до ладу, створюють умови для туриста і розважають свого туриста, роблять все для того, щоб турист приїхав і залишив свої кошти на цій території. Але якщо ми вийдемо на територію загального користування, то частіше за все ми бачимо якісь недоліки і в дорозі, і в прибиранні території, в охороні території, в освітленні території і таке інше. Наприклад, в Коблеву цього року дуже багато вдалося зробити саме з виділення місцевих коштів, коштів з місцевого бюджету в територію. Тому не було майже не було питань з прибиранням, була зроблена дорога, так, недосконало поки що, але тим не менш кошти місцевого бюджету були вже вкладені в територію, тому що саме ця територія заробляє ці кошти в бюджет. Саме тому ми постійно говорили, що у нас ідуть місцеві вибори. Хлопці, збирайтесь, ставайте депутатами місцевих рад, контролюйте розподіл коштів, тому що дуже багато підприємців нарікають саме на те, що кошти не витрачаються, не вкладаються в їх територію. Якраз фінансова децентралізація сьогодні вже дає можливість витрачати більше коштів, вкладати більше коштів в територію, яка буде ці кошти заробляти. Справа там ще розумієте в чому? От, наприклад, є досвід спілкування з підприємцями, які працюють в тому ж Коблево. Вони кажуть, що питання не тільки в контролі, як розподіляються кошти, як вони ще збираються. В тому ж Коблево, на тому ж пляжі Коблево, сумнозвісному, можна навіть так сказати, працює досить на піку сезону, працює досить велика кількість людей, які працюють абсолютно нелегально. Там реалізуються алкогольні напої, там надаються послуги і так далі. Ну, ці люди не де, їх немає, але фактично це є. І вони забирають гроші у тих, хто працює в реальному легальному секторі. Так, ми навіть з підприємцями і мова про це вже йде не один рік, і навіть нова влада не навела в цьому ніякого ладу. На превеликий жаль, дуже є велика проблема, є мораторій на перевірки, ви це знаєте. Ми минулого року створили, і підприємці пішли нам на зустріч, таку собі комісію, яка проводила рейди, і нам дуже багато вдалося проконтролювати цих
тіньового бізнесу, скажімо так. І навіть ті, хто працює на території Коблева, тієї ж самої Рибаківки, свідомо зверталися до Кабінету міністрів з проханням зняти мораторій для того, щоб можна було чітко врегульовувати оцей ринок, товарообіг і обіг послуг на території курортної зони. Тому що, звісно, що ті, хто працює легально, сплачує податки, ображаються тим, що поруч приходять ті, кого ми не можемо проконтролювати. А ми їх сьогодні не можемо проконтролювати, тому що діє мораторій на перевірки, і це дуже складно робити. Але тим не менш, повертаємося до коштів, які збирають сьогодні бюджети місцеві, за допомогою яких можна покращувати туристичний потенціал. Це дійсно реально, це дійсно буде відбуватися наступного року. Ми вже, у нас є досвід цього року, коли ми проконтролювали, я маю на увазі підприємців, які працюють в туристичній галузі, підприємців, які працюють, наприклад, в тому ж самому Коблеву або в Рибаківці, які чітко розуміють, що вони наповнили бюджет, і цей бюджет повинен працювати на те, щоб ще більше туриста приїхало наступного року, і ще більше коштів залишилося від тих послуг, які наші підприємці надають на нашому узбережжі. Але говорити лише про Коблеву чи Рибаківку – цього замало. У нас сьогодні розвивається зелений туризм, ми про це мало говоримо, але більше 10 садиб зеленого туризму працюють на Миколаївщині. І їх було б набагато більше, якби нам вдалося в найближчий термін вирішити питання з нашими дорогами. Повірте, їх було б дуже багато, і вони потужно б розвивалися, тому що є цікавий досвід європейський, є у нас цікаві фермери, звісно, є чудові краєвиди, чудові місця, де можна було б розвивати сільський і так званий зелений туризм. І ми постійно проводимо ці зустрічі. Ми почали навчати людей в районах заробляти кошти з туриста, продавати свої цікаві краєвиди, продавати свої фермерські продукти, наприклад. Це дуже сьогодні модно в усьому світі, в Європі. Слухайте, сподіваюся, що так само буде. Така кількість людей, яка насправді приїхала там у липні і серпні на Миколаївське узбережжя, там навіть вчитися не потрібно. На них, на цих людях дійсно заробляли вже як могли. І є великий сумнів в тому, що і наступного року ці люди приїдуть на Миколаївщину. Так, наше завдання – зробити все для того, щоб вони повернулися наступного року, щоб не було розчарувань, а це, наприклад, великий жаль, сьогодні дуже багато туристів зустрічаються з тим, що неякісні послуги, неякісна інфраструктура, недобре… Відсутність не те, що доріг, навіть нормального транспортного забезпечення. Якщо на піку сезону в Рибаківку ходить всього-навсього дві маршрутки – за добу на Одесу і дві і на Миколаїв. Ну, звичайно. І от, скажімо, я цього року був у Рибаківці, велика кількість відпочиваючих з Центральної України. Вони приїхали не власним транспортом, вони приїхали поїздом, а потім добиралися автобусом безпосередньо. Люди сидять там на своїх баулах і плюються просто. Так, люди незадоволені, але кількості автобусів вистачило для того, щоб перевезти всіх людей. Можливо, недостатньо інформування там розкладу, або цей розклад може бути не дуже зручним. У нас ще не дуже привчилися працювати для людей. Інколи перевізник працює для себе. Він так, заробляє гроші. Так, він не зважає на потребу тих відпочивальників і на розклад їх потягів, або куди там вони від'їжджають, для того, щоб доставити їх вчасно. Дійсно, проблем дуже багато, але ми постійно над цим працюємо. І цього року дуже багато обговорили саме того, реальних наших дій. І дуже багато зробили, і саме головне, що є постійний діалог з бізнесом, тобто ми сьогодні не відокремлені, і банальна фраза, але влада чує представників бізнесу, так само як бізнес сьогодні може прийти і говорити про реальні проблеми, які ми спільно і вирішуємо. Добре. Давайте про позитивні речі поговоримо. Ну, от заголовок буквально останніх днів. Миколаївщина – лідер у сфері надання соціальної допомоги учасникам АТО. А Миколаївщина дійсно лідер? Так. Це як правда. Це вдалося Миколаївщині досягти цього? Постійною, щоденною великою роботою і, мабуть, розумінням того, що ті люди, які добровільно, які завдяки мобілізації стали на захист
країни, держави, кожного з нас на захист можливості нам з вами спілкуватися, водити дітей до школи, жити в мирному Миколаєві. Це просто наш борг перед ними. І ми розуміємо, що це дуже важлива щоденна робота, не просто робота, а увага тим хлопцям, які цього заслуговують. Мабуть, от в цьому заголовку там що? Там надання землі учасникам бойових дій, там надання якихось пільг, так, були, там надання допомоги пораненим. Що в цьому були підведені заголовку? Певні підсумки загальної роботи по Україні, і по цим підсумкам, по цій статистиці стало видно, що майже по всім напрямкам Миколаївщина займає позиції лідера. Звісно, це надання земельних ділянок. Да? Ми багато про це говорили і дуже багато працюємо над тим, щоб вони вчасно надавалися, оформлювалася технічна документація за допомогою волонтерів, за допомогою дуже багатьох в різних районах небайдужих людей. Нам вдалося опрацювати велику кількість заяв. Заяв 4600, здається, вже подано на земельні ділянки. Майже половина вже оброблена в обробці. Дуже велику кількість хлопців вже отримали земельних ділянок. Є області України, де взагалі ця робота ведеться дуже-дуже слабко. Ми приділяємо цьому велику увагу і намагаємось контролювати, щоб кожна заява не залишилася без розгляду, якомога швидше люди отримували землю. Але це ж не головне, не основне. Це психологічна реабілітація військовослужбовців. За допомогою волонтерів, за допомогою того, що нам вдалося з обласного бюджету надати нашій громадській організації, яка займається психологічною допомогою, 99 тисяч гривень на підтримку їх програм, вони трошечки змогли додатково реалізовувати свої програми, вони постійно працюють з нашими військовослужбовцями. Завдяки потужному волонтерському руху, який сьогодні не просто створили раду волонтерів при облдержадміністрації, сьогодні вже створено центр по роботі з демобілізованими, сьогодні створені куточки у нас на всіх вокзалах в Миколаївській області, де зустрічають військовослужбовці, які приїжджають або переміщаються в Україну, або приїздять з зони антитерористичної операції. Тобто ми завжди знаходимося в діалозі, ми завжди знаємо потребу волонтерів, військовослужбовців. Ми обробляємо всю потребу, яка приходить. Будь-яка вона. Вона може прийти до волонтера, волонтер може передати це в облдержадміністрацію, і ми можемо опрацювати цю потребу. Знову ж таки, ми ще на початку минулого року створили базу даних демобілізованих, де почали вести таку собі картку демобілізованого. Перші демобілізовані у нас в березні з'явилися, за наказом були демобілізовані. Ми їх всіх брали на облік в соціальному захисті для того, щоб розуміти, у кого було поранення, хто потребує медичної допомоги, хто потребує оформлення інвалідності, протезування, яка матеріальна становище родини, взагалі, яка родина, де діти, хто хворий. Тобто всі дані, ми намагалися якомога більше цих даних зібрати, для того, щоб можна було по кожному вирішити проблемні питання там, де вони існують. На сьогоднішній день створено центр демобілізованих, в якому працюють наші відомі волонтери. Вони нашу базу просто вже готову доповнять своїми пунктами, трошечки її модернізують. Ми маємо весь облік, ми знаємо потребу демобілізованих і ми можемо вчасно її вирішувати. Нам не потрібно шукати, де наш загубився хлопець, в якому районі проживає, чи коли він був демобілізований, за яким наказом, з якої частини. Ми ведемо цю базу, можливо, завдяки цьому нам і вдалося багато зробити і вчасно реагувати. Це і закупівля квартир, безліч всього. Так, не можеш такого бути, що проблем взагалі не було? Звісно, є. Є ті, хто, наприклад, повернувся, має психологічну травму, закрився вдома десь в районі чи в селі, і ми не маємо зв'язка, ми не маємо контакта. Ми не маємо діалогу, тобто ми не можемо допомогти людині. Для цього є волонтери, для цього є райдержадміністрація, шукаємо шляхи, як саме запросити, почати говорити, почати допомагати і вирішувати питання. Проблема, звісно, є кошти. Кошти
нам не вистачає коштів на квартири. Да? Ми говоримо про те, що сьогодні, на превеликий жаль, на Миколаївщині 110 загинуло бійців під час проведення АТО. Тобто є 110 родин, яким більшості з них потрібно поліпшувати і матеріальне становище, і поліпшувати житлові умови. За рахунок благодійників, меценатів, за рахунок благодійних фондів нам вдалося ще минулого року придбати 4 квартири. За рахунок коштів, які були виділені державним бюджетом, уже 4 квартири ми придбали, і ще 5 квартир буде придбано найближчим тижнем. Комісії вже всі пройшли, квартири вже обрали сім'ї загиблих військовослужбовців, зараз триває процес оформлення документів. Нам державний бюджет виділив 10,9 мільйонів гривень на придбання цих квартир. Тобто, а черга у нас 17 сімей, які потребують негайного придбання житла. Намагаємося відпрацювати якомога швидше. Не затягуємо цей процес. Розуміємо, що гроші можуть повернутися наприкінці бюджетного року в бюджет. Тобто це робота щоденна, постійна, і я дякую мешканцям нашої області, що у нас насправді дуже велика кількість небайдужих людей. Це і представники засобів масової інформації, до яких звертаються, наприклад, демобілізовані, або ті, у кого є якась потреба, і вони тут же передають цю потребу волонтерам або в облдержадміністрацію. Це наші волонтери, дуже потужний волонтерський рух, і на сьогодні він вже розділений по багатьом напрямкам. Є напрямок психологічної реабілітації, медичної допомоги, є напрямок там, де хлопці працюють з технікою, з ремонтом техніки, з таким важким забезпеченням. Є, наприклад, кулінарна сотня, яка готує набори з там овочі для того, щоб передавати. Є в'язальна сотня, яка в'яже носки. Є сьогодні всі. Насправді це все дуже потужно працює. І там дуже багато небайдужих людей, які з щирим серцем роблять свою роботу. Хай невеличку, хай свою, хай окремо. Але вони в загальний внесок от в цю роботу соціальної допомоги і адаптації демобілізованих – це їх внесок. Ну, є ще одна тема, яку хотілося б обговорити в цьому ефірі. Минулої суботи було урочисто запущено після великої перерви басейн для стрибків у воду в комплексі плавальних басейнів «Водолей». Ну, в принципі, це така школа олімпійського резерву, там є реальні олімпійці, якими гордиться Миколаївщина. Тепер це запрацювало? Так, стрибкова ванна, як ми її називаємо, сьогодні вже працює, і ми були в суботу на відкритті, були запрошені. Як вдалося знайти цю схему фінансування? Там вже довгий час дуже складно. Проблема стояла саме в фінансуванні. 9 місяців не працювала стрибкова ванна. Басейн на сьогоднішній день дійсно потребує фінансової допомоги, тому що... Я перепрошую, тут це важливий момент. Тут деякий час тому в цьому креслі сидів директор басейну. Він говорить, от розумієте, басейн не потребує допомоги. Допомоги потребує дитячий спорт. От саме тут такі акценти. Мається на увазі, що дитячий спорт, або навіть не дитячий спорт, спортсмени, які можуть отримати кошти на те, щоб використовувати басейн, і ці кошти передати басейну. Тобто басейну потрібні додаткові кошти для того, щоб продовжувати свою життєдіяльність, скажімо так. І дійсно басейну не вистачало коштів для того, щоб наповнити прыжкову, стрибкову ванну. Ці кошти були з місцевого бюджету, з бюджету Миколаєва, міста Миколаєва надані. І завдяки цьому вдалося запустити, зробити там необхідні ремонтні роботи, і на сьогоднішній день басейн працює. Більше 200 перспективних спортсменів – це стрибуни в воду і синхроністи, які 9 місяців чекали відкриття басейну. І незважаючи на це, що, мабуть, величезний сором для всіх, коли з європейських ігор ми зустрічали Діану Шелестюк з двома нагородами, вона двічі стала бронзовою призеркою, розуміючи, що наш басейн сухий, там немає води, а наші спортсмени в той же самий
самий час виборюють призи на дуже потужних іграх. І сьогодні передолімпійський рік, і ми розуміємо, що у нас дійсно багато перспективних спортсменів, які можуть вибороти путівку на Олімпіаду. Тому величезними і спільними зусиллями запустили цей басейн, виділили кошти, і цих коштів вистачить до Нового року, але ми сьогодні вже рахуємо, і мер міста на відкритті пообіцяв, що кошти обов'язково додаткові будуть виділені, і басейн не зупинить свою роботу, саме стрибковий басейн. Що не можна сказати про великий басейн, тому що на зимовий період він закривається, і по всім підрахункам з марта він зможе бути запущений. Але до того, як він буде запущений, там також плавають, ну, власне, діти, тренуються. Спортсмени, тренуються, діти. Так. Оскільки стрибкова ванна наша має 25 метрів завдовжки, ті, хто плаває сьогодні в великому басейні, будуть переведені. Тобто вода буде не в тій якості, в якій хотілося б, не великий спортивний басейн, але тим не менш уже графіки відпрацьовані, коли хто буде займатися. І в стрибковому басейні будуть наші і плавці сьогодні, і синхроністи. Ну, власне, чому я про це заговорив? Ну, позитивний приклад, що це відбулося, це дуже добре, але, власне, хотілося б почути і розуміти, чи відпрацьований таким чином механізм, який може працювати і надалі. Коли, власне, приватна власність, якою є басейн «Водолей», і, власне, комплекс басейнів «Водолей», але туди можуть заходити бюджетні кошти для того, щоб фінансувати дитячий і олімпійський спорт. Не можуть. Напряму не можуть. Звісно, що бюджетним... Так, тому я говорю. Але оцей механізм зараз же, він фактично спрацював? Так, він спрацював, але це не єдине, що допомогло запустити цей басейн. Ми зробили дуже багато, розширили календар змагань, коли кошти не тільки наші спортивні школи принесуть в басейн, а й школи інших регіонів будуть проводити свої змагання на території нашого басейна, що дасть додаткове фінансування. Ми цей календар розширили, але не всі кошти, на превеликий жаль, надійшли. Не всі змагання відбулися, і завдяки цьому басейн недоотримав необхідних коштів. Але ми сьогодні дійсно відпрацювали механізм фінансування наших шкіл хоча б на території, скажімо так, стрибкового басейну. І будемо сподіватися, що нам вистачить сил і коштів, щоб відпрацювати і далі, і коли запуститься основна чаша басейну – навесні, я сподіваюся, що це буде в марті, так, в березні, вибачте, так, як ми і домовилися з керівництвом басейну, ми зможемо і надалі використовувати цей басейн і продовжувати фінансувати наші школи. Оксана Альбініна-Янішевська, заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації, була сьогодні нашою гостею та відповідала на наші питання. Дякую, все найкраще, успіхів вам. Дякую вам, все найкраще.